Техніка мотору надає натхнення митцям. У рамках пленеру «Запорізький пейзаж 2018» його учасники відвідали музей техніки Богуслаєва. Що зацікавило авторів, бачила наша знімальна група. Під час пленеру митцям намагаються показати все місто. Та який же запорізький пейзаж без промислових підприємств? Наш город интересен же не только металлургией. Наш город интересен еще и тем, что здесь есть заводы с очень высокими технологиями. И, конечно же, мотор Сечи является визитной карточкой города, так же, как и Запорожсталь. Город очень интересен, и мотор Сечи в него вписывается совершенно другой старинкой какой-то. Интерес художников к такому предприятию, он тоже большой. Тож сьогодні художники зі всієї України вирушають на екскурсію до музею техніки Богуслаєва. Насправді тут є чим здивувати навіть запорізьких авторів, бо не всі з них бували тут. У виставкових залах весь шлях моторобудівного підприємства від випуску першого авіаційного двигуна ДЕКа до найсучасніших розробок. А разом з цим уся історія вітчизняної авіації. Про кожний мотор можна розповідати годинами. Ребята, ему 90 лет, а он работает до сих пор. Он ставился на много типов самолетов. Мы выбрали себе в качестве, ну скажем так, образца вот такой вот интересный самолет. Это амфибия-конструкция Вадима Шаврова. У нее очень много интересных моментов в жизни, в этой амфибии. Прототип этой лодки Ша-1 собирался в обыкновенной питерской квартире. Митці не тільки уважно слухають, але й роблять швидкі замальовки або фотографують. Мене зацікавили оці форми, симетрія. Симетрія цих моторів – це цікаво підчерпнути щось звідси, щоб, можливо, придумати якісь свої образи. В подальшому все це може стати у нагоді при створенні робіт про сучасне Запоріжжя. Далі у митців по плану прогулянка вулицями Старого Олександрівська, а у музеї готуються прийняти чергових відвідувачів, яких вже побувало там близько 300 тисяч.